Также съездили мы сейчас дарма, то богужел не ни. Так, нам то не на воде. Пойдем все подивим, что то есть тады за такова вирс. И пес стека. Такле, уж верзи будет запад солнца. Так, дом зарезервувались мы себе ніяку сполуїзду. Андрій, українець, ніякий рекл, що нас все уйме, а свезе нас до Братислави, там будь поїдемо влаком 6 годин. Ну так, тетька, то всіхно залежить на Андрієві. Якщо нас не оклама, так то достанемося до Праги. Якщо нас Андрій подведе, так то вже не віме, як все достанемо до Праги. Тож по те буде факт неприємно. Але так, довфам, що нічого вимислимо. Ну так би то не мало би, то би було ще факт, крайній припад. Таковий вілет на парламент. Так, йдемо на той мост, поте на той остров, поте к парламенту, поте к твоє об... Где? Вон там біля. Йо, йдемо там, поте йдемо там, копеже, а поте готел ніякий. Так що, Каму, потребуємо тоді хостел? Окей, окей. Це випіна. Так же такле випадає. Тетька. Мені се не либі, віте. Мені се не либі, якоже регіон так не примішли до будовця, не планує довгодобі. Чи? Ти не плануєш довгодобі. Що мені? Ну вже ти так, си то отплакала, рекав, ну так то вибере мені цю вечір, вибере мені цю зітра. Ну аж приїдемо до Братислави, так там нічого вимислимо. Як ото не ні правний. Я на русская авось. То не ні правний пост, справний постой. Як же восстановлення історичної справедливості? Це називається, що ти як би... Ну то є твій назор. Блять, це психологія. Назор. То є твій суб'єктивний назор. Объективная психология. Не читай. Найди статью, почему дипломаты не говорят на языке в стране, куда не отправлены. Причо, отазка, отазник. Потому что отношения должны между дипломатами должны быть... Праві про... Равнозначно, то есть они должны быть на одном уровне. Тоді, тетька, можете послухати об'єктивні, нічим вубець, не подмінені, не, психологічний завір від експерта на психо... від борніка на психології. Ой, не нахуй, я Так йди, Каму. Що там? Не вім, йди, подивайся. Я не нарушаю закон. Ти вол. От, сім, холодно. От уже немножко підступає вечір. Там хтось грає на... Все, не вижу. Так, летечка, йдемо к парламенту. Цілком красиво, як у Турецьку, не вступило. І подати всіх, ну, як у пісок, як у безпіску. За мрамору. Ну, мармур. То німецький, а чеський то буде мрамору. Ви. Як у Празі вулиця. Вулиця як у Празі, вже йо. І нам вже дум є новий.
там такий новий. Де метечка к парламенту? Уже все стміва помалу. Так, довфаємося завтра нас тен Андрій неошіді, неокламе. Протоже, якщо то буде так, то хто не вім. Ось як поїдемо до Праги. З Братислави то би було легче. Летечка з полегами нам на Андрія. Все. Так, де метечка на ніяке нам місце свободи? Ну, красний. Що? Де метечка через цей мост? Будем катер за 400. Ось ми на тому мості. О, бігли. Де? Є то кто? Там ми били, так то смели пожарнику з цести ушли. Ми мобілізували свої внутрішні істочники. А ми сними. О, я вів. Віж проч на машині була вчора зима. А. Цель должна быть. Тентократу ось дарма не буде, так я там не пойду. Я б хотів, щоб там лаби нормальні були, не знаю. Которые... Я з ним там познав українців, віж? Познайомився з ким? А ну. З ким? Ну, з... Дядем еще... Тетька, як си... Подушки, що я розтучу, города! Тетька, як си... І що там? А сима радость, не? Яликось трубі. Язику, не? Не, ну, скорее, да. Скорее всего, из-за сложности языка и из-за того, что Будапешт, Прага не... Бля. Венгрия не принимает беженцев. И в Венгрии не принимают студентов на бесплатное образование. Ну, так мне ты сейчас мне питал, ели тогда студиум сдарма. Ну, мне так не кажется, не кажется. Мне так и кажется. А если даже бесплатно, то венгерский язык это учить сложнее, чем немецкий и сложнее, чем английский. Даже, наверное, чем французский. Мадярский. Йдемо по наплавці. Вон тут різковий парень йде прямо по краю. Рішає. Іде. Так, то ми ось ввели парламенту. Ай, так, пійдемося, підйоми. Що, пійдемо туди? Туди. Ну, я думаю, так, да, можна. Йо, можемо туди пройти. Квидня. Квиду. Кого такови. Не прокличкуват, але вже яко. Не нападав мені ніц. Про. А у вас в Білорусі як виглядять правительственні органи? Советская. Да. Угу. На купах яко. Я их сейчас не занимаюсь. Одну, два. Которая откуда? Которая... Гонконга. Что это?
Ну, то тогда бы мне убить лайка. Бы мне убить. Вон слишком мост. Там было просто. Пригляд на намністі ведле парламенту. Досі є суд. Так, то є парламент. Такова є тоді атмосфера. Трамвай в отраці. Также тетька трошку висвітлення увод, що все стало в останні двох годинах. Так, подожди, включи. Добре, так послухнемо всі висілені в Рущині. Не то висілені в Рущині.